Випускники Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького визначилися з місцем майбутньої роботи. Розподіл курсантів відбувся за білетною системою у присутності громадськості та журналістів. За процесом слідкував і представник адміністрації Державної прикордонної служби України. Також були й начальники відділів кадрів усіх регіональних управлінь. Саме вони і формували списки вакантних посад для майбутніх випускників НАТПСУ. Це такий другий розподіл ми проводимо за прозорою відкритою системою. Білетна система, заходить випускник і бере білет. В тому білеті записано його місце служби. І це унеможливлює втручання будь-якого суб'єкта в розподіл. Та не всі молоді прикордонники під час розподілу тягнули білети. Ті, хто очолив в рейтинг кращих курсантів, отримали бонус – можливість самостійно обрати, де служитимуть. Право таке буде мати випускники, які закінчують на диплому з відзнакою занесення на доску пошани до відділу прикордонної служби включно. Випускники, які закінчують просто на диплом з відзнакою до органу охорони кордону. Всі інші випускники будуть розподілятись відповідно до рейтингового списку. Таку фору отримав Іван Пуківський. Курсант потрапив у топ-10 кращих випускників академії. Навчання закінчив з відзнакою, та хоч на дошку пошани і не потрапив, все ж регіон і загін, де служитиме найближчим часом, обирав сам. Спочатку я хотів попасти, звичайно, в західне регіональне управління, ближче додому, так би мовити. Тут працює екстериторіальний принцип, тому я при заходженні на розподіл вибрав собі запасний варіант, куди би я хотів піти. Цей варіант був саме Луцький прикордонний загін. Думаю, непогано, готовий служити в будь-яких місцях, думаю, справлюся з поставленими завданнями. А от Лариса Рибак, дівчина з чоловічим характером, служити буде у Львівському аеропорту. Зізнається, мріяла про Київ. Та як їй пояснили, ще не час. Були нюанси з ОКПП «Київ», просто зараз там йде набір в пілотний проект, але, в принципі, є дозвіл на те, щоб потім вже, як ми приймемо посади безпосередньо в підрозділах, які нас розподілили, можна буде подати заявку на участь у конкурсі. Я вважаю, що це дуже доцільно, тому що, наприклад, в Львові, в аеропорту у Львові я здобуду необхідні навички, якщо я прийду вже в Київ, де буде набагато більший поток людей, я просто покажу себе на вищому рівні. Жоден із випускників бакалаврів служити у зоні АТО не зможе, навіть якби і хотів. От магістрам дають таку можливість, щоправда, якщо вони самі того забажають. Для служби «Східні рубежі» обрали вже 5 прикордонників. Двоє з них уже бували у зоні АТО. Надія Драганчук, Сергій Захаров для інформаційного випуску.